Recently in Toledo, and we had a good conversation there. Можна без переміщення сказати, що Німеччина відіграє надзвичайно важливу роль в створенні повітряного щита України і танкової міці нашої армії. Сьогодні, відповідно, ключові теми в частині озброєння, які ми обговорили, були саме постачання систем протиповітряної оборони, оскільки ми наближаємося до нової зими. Guten Tag, lieber Kollege, aber insbesondere lieber Dmitro, ich freue mich heute sehr über das Wiedersehen hier in Kiew.